більше ульотного відео від вусатих та хвостатих? Або ви отримували позитив та забували про проблеми? Сьогодні веселитимуть вас молоді пацюки, які хоч маленькі, та бешкетники ще ті. Козлик-акробат, який вміє робити такі трюки, що й вам захочеться. Та коти-вегани, які стали на шлях здорового харчування. Не всі люблять, коли їх чіпають під час їжі. От оре і все одно жере. Ну все, я там не трогаю. Боже, яка ти кобра, Євген. А цей котик, мабуть, наслухавшись про користь вегетаріанської їжі, вирішив спробувати зелень і собі. Навіть кроти допомагають нашим військовим рити окопи. Якщо ви плануєте йти в контактний зоопарк, щоб погратися з милими мавпочками, пам'ятайте, варто ретельно пильнувати свою їжу, бо можна залишитися без обіду. Ось таким стильним пухнастиком ви можете помилуватися. Пацючки молодого віку – це дуже активні тваринки, тому вони бувають справжніми бешкетниками. На передовій наші військові не забувають про гумор та танці. Тож їх частенько можна побачити у трендах TikTok-у. Попри всі проблеми, потрібно не забувати про відпочинок, а повчитися цьому можна в героїв наших наступних відео. Ніжитись у ванні з пінкою полюбляють всі, навіть кролики. А ці котики є гарним прикладом того, що навіть у стресовій ситуації можна залишатися спокійними. За допомогою такого масажу наші військові відпочивають після важкого дня. Інколи дуже хочеться на риболовлю, а підходящої водойми немає. В такій ситуації можна уявити себе на березі озера, а друзі допоможуть створити підходящу атмосферу. А на що клює? Де клює? На сало. На сало? Наші домашні тваринки полюбляють, коли ми ділимось з ними їжею. Але коли це не стається, доводиться брати ситуацію в свої лапки і добувати їжу з холодильника. Якщо ви думаєте, що вигулювати можна лише песиків та котиків, то цей чоловік демонструє, що вигулу потребують навіть гуси.
А це відео викличе у кожного різні думки та емоції. Козлик-стрибунець, який завдяки своїй майстерності може давати уроки акробатики. Домашні тваринки – найбільші любителі відпочинку. Вони часто знаходять найнеочікуваніші місця для цього і навіть заставляють нас шукати їх. Цей красунчик заснув прямо в магазині, поки господарка на хвилину відвернулася. Якщо ви думаєте, що взимку стрибки на батуті не актуальні, то цей песик доводить, що це одна з найвеселіших забавок.